Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі. Тема сьогодні для вас у студії працює я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні ми працюємо для вас у прямому ефірі, тож долучайтесь до розмови. А говоримо ми сьогодні про таке, про інститут приватних виконавців та антирейдерський закон і загалом реформування органів юстиції. І хочу вже зараз вас познайомити з гостями нашої студії. У нас сьогодні у студії пані Світлана Лисюк, заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації. Доброго дня, пані Світлана. Вітаю, шановні глядачі. Та Ігор Пещанюк, заступник начальника управління державної виконавчої служби, начальник відділу примусового виконання рішень. Доброго дня. Доброго дня. А давайте почнемо з того, які ж ключові зміни останнім часом відбулись в системі органів юстиції, які маємо результати роботи на сьогодні. Пані Світлана. Дякую за запитання. Дійсно, останній рік-півтора за ініціативи Міністерства юстиції відбулись значні зміни, які торкнулися як і самої системи органів юстиції. Зокрема, в минулому році, ви знаєте, Мін'юстом були передані повноваження у сфері реєстрації нерухомості та бізнесу на місця. Відтак, на сьогоднішній день збільшено коло суб'єктів державної реєстрації. І як наслідок ми позбулися такого явища негативного, як великі черги під час реєстрації нерухомості. Крім того, відбулася в минулому році оптимізація системи органів юстиції. Зокрема, було ліквідовано всі районні, міськрайонні управління юстиції в областях. На сьогодні повноваження Міністерства юстиції в області реалізують виключно головні територіальні управління юстиції. Ось, крім того, було ініційовано ряд змін законодавства, які стосуються і сфери повноважень Міністерства юстиції. З такого ключового потрібно відмітити це і запровадження інституту приватних виконавців, це і прийняття антирейдерського закону, який покликаний посилити захист прав власності. Ось це запровадження нових сервісів, пілотних проєктів у сфері державної реєстрації. Хочеться нагадати, що одним з таких найбільш масштабних соціальних проєктів в Україні було створення Міністерством юстиції розгалуженої системи безоплатної правової допомоги. На сьогоднішній день на теренах України вже створено 551 така точка доступу громадян до бюро до безоплатної правової допомоги. Що стосується нашої області, у нас на сьогодні діє 4 місцевих центри безоплатної вторинної правової допомоги, і в минулому році було відкрито ще 17 таких бюро. Ці центри і бюро опікуються, скажімо так, найменш захищеними і соціально вразливими верствами населення. Для порівняння, наприклад, тільки за 6 місяців цього року до наших центрів і бюро правової допомоги звернулось майже 13 тисяч громадян для отримання чи то роз'яснень законодавства або допомоги в складанні процесуальних документів, представництва інтересів в судах. Ось, ну і крім того, що стосується сфери безоплатної вторинної правової допомоги, варто сказати, що наприкінці минулого року також за ініціативи Міністерства юстиції було розширено коло громадян, які підпадають, які отримали право на отримання будь-яких видів правової допомоги. Відтепер таке право мають особи. Середньомісячний дохід яких складає не більше 2 прожиткових мінімум для відповідної категорії громадян. Дякую, пані Світлано. У нас на зв'язку є наш телеглядач. Давайте почуємо його питання у студії. Доброго дня. Ви у студії? Ви в ефірі? Алло? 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 Так, доброго дня. Доброго дня. Хотілося б звернутися до працівника державної виконавчої служби. Таким запитанням, оскільки вступив в дію новий закон про виконавче провадження, він запроваджує нові новели, скажімо так, і хотілося б, щоб нам розповіли про різницю між старим і новим законом, в чому полягаються ці зміни, які запроваджені новим законом. Дякуємо. Дуже чітке було питання. Дякуємо за ваше запитання. І хочемо нагадати всім телеглядачам, що працюємо у прямому ефірі. Телефони нашої студії бачите на своїх екранах, отож долучайтесь до розмови. І передаю слово пану Ігорю. Дуже дякую. Ну, перш за все, хочеться сказати, що з набранням
нової редакції Закону України про виконавче провадження було введено ряд змін, і основною метою цього закону є запровадження в Україні інституту приватного виконавця. Це ті особи, які будуть спільно з державними виконавцями здійснювати примусове виконання рішень. Крім того, новим законом визначено саме те, що запроваджується новим законом єдиний державний реєстр боржників. Що має різницю між старим і новим? Також це за прийняття виконавчого документа до примусового виконання сплачується авансовий внесок. Авансовий внесок раніше також сплачувався, але на даний час при пред'явленні виконавчого документа стягувач повинен пред'явити і квитанцію про сплату авансового внеска. Вона визначена законом саме в розмірі 2% від суми, яка підлягає стягненню, але не більше 10 розмірів мінімальних заробітних плат. Крім того, в даному законі визначено, старий закон містив, скажімо так, поняття добровільне виконання чи самостійне виконання. Термін на самостійне виконання – це було до 7 днів. В новому законі цього немає, і цей термін взагалі скасований. Тобто можна сказати, що крім цих основних змін, на даному етапі ще є при відкритті виконавчого провадження державний виконавець зразу може накласти арешт на майно та кошти боржника. Крім того, після відкриття виконавчого провадження державний виконавець зобов'язує боржника подати декларацію про доходи, що раніше не було в старому законі. Крім того, визначення вартості майна, що стосується в попередньому законі, в принципі, визначення вартості майна покладалося безпосередньо на суб'єктів оціночної діяльності. На сьогоднішній день закон допускає, скажімо так, за згодою стягувача та боржника визначити вартість майна. Якщо вже згоди не дійшли, включається суб'єкт оціночної діяльності експерт, який проводить оцінку цього майна, яке потім піде на реалізацію. Ще крім того, реалізація арештованого майна здійснюється на електронних торгах. Це система електронних торгів арештованим майном. От такі новели, скажімо так, основні в новій редакції закону про виконавче провадження. Дякую, пане Ігорі. Хотіла б ще запитати, все ж таки, наскільки я зрозуміла, повноважень стало більше і діалог в інституті приватних виконавців став ширший, правильно? Так, залучили? Да, залучили приватних виконавців, залучили наряду з державними виконавцями, і я думаю, це ніяким чином не погіршить роботу державної виконавчої служби, а тільки покращить. Подальшому я зупинюсь на саме інституті приватного виконавця, це окрема тема, і в принципі її можна розкрити більш ширше. Добре, дякую, пане Ігор. У нас є глядач, який зателефонував у студію. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Алло, слухаємо вас. Алло, так, ми вас чуємо. Доброго дня. Доброго дня. У мене питання з приводу державної реєстрації. Так. Скажіть, будь ласка, моїми батьками за договором пайової участі придбано квартиру. Її ще потрібно зареєструвати в реєстрі. А скажіть мені, чи будуть батьки платити за цю державну реєстрацію? Нам реєстраційні кажуть, що потрібно 160 гривень платити, а мій батько є інвалідом другої групи. Скажіть, будь ласка, це так? Дякую. Дякуємо за ваше питання. Долучайтесь всі до нашої розмови. Телефони бачите на своїх телеекранах, а я адресую до пані Світлани. Так, це вас питання. Дякую за запитання. Даючи відповідь на це питання, слід врахувати, що дійсно законом про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень статтею 34 визначено категорію осіб, які звільняються від сплати адміністративного збору за проведення державної реєстрації. Наскільки я правильно зрозуміла, мова йде про громадянина, який має другу групу інвалідності. Саме така категорія дійсно підпадає під види перелік осіб, які звільняються від сплати адміністративного збору. Але тут потрібно врахувати наступне.
якщо така особа звертається із заявою до державного реєстратора щодо реєстрації права власності тільки на свою частку в спільному майні, тоді в такому випадку дійсно вимога державного реєстратора щодо надання документів, які підтверджують сплату адміністративного збору, є неправомірною. В таких випадках особа звільняється від сплати адміністративного збору. Якщо ж всі заявники, всі співвласники вирішили подати одну заяву для реєстрації права спільної власності на там, квартиру, будинок, в такому випадку, і якщо інші із решта співвласників не звільняються від сплати адміністративного збору, то в такому випадку для реєстрації дійсно потрібно подавати, сплачувати адміністративний збір, подавати документ, який підтверджує його сплату. Дякую, пані Світлано. І давайте продовжимо нашу розмову далі. Ви торкнулися основних ключових змін. Хотілося б ще конкретно про всі поговорити окремо. Антирейдерський закон. Що це за закон і для вирішення яких потреб, проблем він покликаний? Дякую, цікаве запитання. Дійсно, антирейдерський закон, його так прозвали, скажімо так, це така народна назва. Ось цей закон, який правильно називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення державної реєстрації прав на нерухоме майно та захисту прав власності», набув чинності 2 листопада минулого року. Можливо, так його назвали антирейдерський, тому що основною метою його прийняття було встановлення чи запровадження певних механізмів запобігання рейдерству, посиленню захисту права власності. І він справді цей закон запровадив, скажімо так, ряд дієвих механізмів, інструментів, які дозволяють запобігти незаконному відчуженню майна чи там незаконному відчуженню частки в статутному капіталі юридичної особи. Я б хотіла такі, з вашого дозволу, ключові, основні моменти звернути увагу. Пані Світлана, ми зараз повернемося до ключових моментів, адже у нас на зв'язку є телеглядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Алло, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Алло. Ми вас чуємо. Ви нас чуєте? Скажіть. Так, ну я вас чую. Скажіть, будь ласка, моє наступне запитання, це розуміється, напевно, до пані Світлани. У мене є державний акт на право власності на земельну ділянку. І саме сказав старим номером. Чи потрібно мені його ще зареєструвати в новому реєстрі? Дякуємо за ваше питання. Отож, пані Світлана. Дякую за запитання. Дивіться, у вас немає на сьогоднішній день потреби звертатися до реєстраторів для перереєстрації. Єдине, виникне така потреба, якщо ви будете мати намір відчужити зазначену земельну ділянку. І, до речі, користуючись нагодою, я хочу проінформувати наших глядачів, що не обов'язково чекати прямого ефіру чи виступів працівників юстиції на телебаченні. Ви завжди можете звертатися за консультацією, приходити до нас на прийом. Контактні телефони актуальні, розміщені на офіційному вебсайті Головного територіального управління юстиції Хмельницької області. Дякую, пані Просимо, Світлана. Просимо телефонуйте. Отож, давайте торкнемося все ж таки ключових моментів антирейдерського закону. Дійсно, от на що варто звернути увагу, насправді вважаю, що такий дієвий механізм запроваджений. По-перше, донедавна непоодинокими були випадки, коли відбувалися реєстраційні дії на підставі, скажімо так, підроблених судових рішень. Заявники, недобросовісні заявники, могли з таким підробленим чи недійсним судовим рішенням відчужити чиюсь квартиру, позбавити когось частки в статутному капіталі, змінити керівника, провести будь-які інші дії. Цим законом, як ми його називаємо антирейдерським, на сьогодні передбачено норму, яка передбачає проведення всіх реєстраційних дій і щодо реєстрації нерухомості, і щодо реєстрації бізнесу на підставі виключно тих рішень, які отримуються державними реєстраторами в результаті інформаційної взаємодії між державними реєстрами та єдиним державним реєстром судових рішень. Проте зразу хочу зазначити, що на сьогоднішній день така інформаційна взаємодія технічно поки що не реалізована. Тому законодавством на такий перехідний період передбачено, що в разі надходження чи подання заявниками судового рішення, яке тягне за собою внесення відомостей чи змін до реєстрів, як то до реєстру нерухомості чи то до реєстру бізнесу,
державний реєстратор обов'язково зобов'язаний перевірити наявність такого судового рішення в Єдиному державному реєстрі судових рішень, звірити реквізити, звірити текст рішення і так далі. В тому випадку, коли він встановлює відсутність судового рішення в зазначеному реєстрі, він обов'язково звертається до відповідного суду і затребує завірену в основному законному порядку копію рішення. Тільки після цього він проводить реєстраційну дію. Ми вже маємо такі чіткі наслідки от цього закону в дії? Ну, я думаю, навіть на підставі цієї норми вже, можливо, хтось когось неправомірно не позбавили його майна або там бізнесу і так далі. Я думаю, дійсно, раніше чому виникали такі ситуації? Тому що дійсно до повноважень державного реєстратора не відноситься перевірка справжньості так документів чи достовірності документів, які їм подаються. Ось вони перевіряли комплектність, відповідність їх законодавству, не звіряючи там справжність підпису чи справжність судового рішення. Тобто на сьогоднішній день вже одна така, скажімо, складова нівельована. Таким цікавим ще нововведенням антирейдерського закону, на що б я хотіла звернути увагу наших телеглядачів, є запроваджена можливість зупинення проведення реєстраційної дії щодо реєстрації нерухомого майна строком на 10 днів на підставі заяви власника майна. Що це означає? До прикладу, якщо у вас є сумніви, чи виникли підозри, що хтось має намір звернутися до реєстратора щодо там незаконного відчуження вашого майна, ви в такому випадку можете звернутися до державного реєстратора із заявою про заборону вчинення реєстраційних дій щодо власного майна. Разом з тим, протягом цього часу, 10 робочих днів, ви повинні звернутися до суду та надати державному реєстратору ухвалу про заборону проведення реєстраційних дій. В іншому випадку, якщо ви протягом 10 робочих днів не звертаєтесь до державного реєстратора, проведення реєстраційної дії відновлюється. Але все ж таки є певний період часу для того, щоб власник майна в разі там виникнення певної загрози міг, скажімо, мав час на вжиття певних заходів реагування. Я вважаю, що це досить цікаве таке нововведення. Хочу закликати наших глядачів користуватися. Але краще, звісно, щоб такі випадки не траплялися, такі ситуації. Дякую, пані Світлано. Пане Ігоре, хочу, щоб ви продовжили тему. Отож, докладніше про Інститут приватних виконавців. Дякую. Ну, як я зазначав, законом України про виконавче провадження визначено поряд з державними виконавцями і приватних виконавців. Цей інститут вводиться в дію. Я думаю, протягом цього місяця, серпня місяця, приватні виконавці запрацюють і на теренах Хмельницької області. Три особи успішно здали іспити, отримали посвідчення приватних виконавців. І не так давно була перевірка управлінням Державної виконавчої служби офісів цих приватних виконавців. На даному етапі ми плануємо, що середина серпня, кінець серпня запрацюють приватні виконавці. Вони ще до реєстру, єдиного реєстру приватних виконавців, не внесені. Після внесення до реєстру протягом 5 днів вони зареєструються як самозайняті особи в податкових органах. І ми плануємо отримати приватних виконавців до кінця місяця. Що саме таке чим характерне цей інститут приватного виконавця? Ну, перш за все, що він нам дасть? Перше, він розгрузить державну виконавчу службу, перетягне на себе частину виконавчих проваджень. Тобто зменшиться кількість виконавчих проваджень в органах державної виконавчої служби при зменшенні кількості і покращиться якість виконання. В подальшому, я думаю, інститут приватних виконавців, в принципі, запрацює. Приватних виконавців на теренах Хмельницької області збільшиться. І ми будемо мати гарні результати по виконанню рішень. Кращі результати. Тому що якщо взяти практику інших країн, якщо це взяти Грузію, Болгарію, Литву, Польщу, Казахстан, ну, на прикладі Казахстана це 50% фактичного виконання від всіх рішень, які є на виконанні. В Грузії це 70%, і найбільший відсоток це в Болгарії це 80% фактичного виконання. Тобто вона себе, ця система, вона себе оправдала в інших країнах. Чи оправдає вона
в нашій державі ми тільки зможемо дізнатися через 2 роки. Я думаю, це максимум це 2 роки, щоб вони запрацювали, показали гарні якісні результати. Мотивація для того, щоб виконувати рішення в приватного виконавця є. Тобто він отримує за це винагороду. Ну, як по суті, і державний виконавець 2% від фактично стягнутої суми і отримує і державний виконавець, але в приватного виконавця це 10% від стягнутої суми. Крім того, він має право на додаткову винагороду, яку, в принципі, обумовлює з клієнтом. Інше питання, що для приватного виконавця взагалі необхідні певні фінанси, тобто це і офіс, це забезпечення, системне забезпечення, це і охорона. І це буде, в принципі, служити, скажімо так, мотивацією ефективного виконання рішень. Надіємося, що інститут запрацює вдало. Ми не надіємося, ми знаємо, що він запрацює. Просто для цього необхідний певний час. Тобто найближче ми чекаємо нових приватних виконавців 3 особи, так? 3 особи, так. Да. А вони, ви зазначили, що вони здають іспит. Вони вже здали іспити, вони вже отримали посвідчення приватних виконавців. Зараз чекаємо включення їх до реєстру, єдиного реєстру приватних виконавців. А який іспит треба здати, щоб бути приватним виконавцем? Щоб бути приватним виконавцем, ну, в принципі, необхідно перед тим пройти навчання. Навчання при інституті, при міністерстві, місячний термін. Це навчання є платним. За договором з фізичною особою інститутом заключається договір, протягом місяця проходить приватний чи особа проходить навчання, потім це навчання закріплює на стажуванні. В разі, якщо це був державний виконавець, стажування для нього не потрібно. Якщо це була просто фізична особа, яка протягом 2 років займалася діяльністю в галузі права, то необхідно пройти стажування. Стажування проводиться при управліннях Державної виконавчої служби того регіону, де, в принципі, вона в майбутньому планує працювати. В подальшому доволі таки проходить серйозний іспит. Іспит складається з 3 частин. Це, скажімо, тестування, воно є анонімним, автоматизованим, включає в себе 100 питань, доволі таки серйозний. Питання включають як і загального характеру по праву, так і спеціальні закони, так і антикорупційне законодавство. В подальшому це, в цей блок включаються ситуативні задачі і практичні завдання. Тобто екзамен дуже серйозний. Дякую, пане Ігор. Хотілося, щоб задати таке питання. Чи здійснює Мін'юст на сьогодні контроль за дотриманням законодавства державними реєстраторами нерухомості та бізнесу? Так, дійсно. Ми хоча б повноваження в цій сфері передали більше, ніж рік тому, але за Міністерством юстиції, територіальними управліннями юстиції залишились певні функції контролю. Зокрема, Міністерство юстиції проводить за визначеним графіком моніторинг відомостей реєстру на предмет, наприклад, пропуску строків реєстрації, проведення реєстрації в неробочий час, відсутності сканованих документів в реєстрах, які обов'язково повинні бути після проведення реєстраційної дії. В тому випадку, коли Міністерством юстиції за результатами моніторингу виявляються випадки порушення законодавства з боку реєстратора, чи то нерухомості, чи то бізнесу, тоді Міністерством юстиції проводяться камеральні перевірки, і вже за результатами таких камеральних перевірок на підставі довідок державному реєстратору, який вчинив порушення процедури реєстрації, може бути тимчасово заблоковано або взагалі анульовано доступ до реєстру. Він може бути притягнений до адміністративної відповідальності згідно там статті 166.11 Кодексу України про адмінправопорушення і так далі. Дійсно, крім того, такі функції контролю, скажімо так, включаються як і Міністерством юстиції, так і головним територіальним управлінням юстиції під час розгляду скарг на рішення, дії та бездіяльність державних реєстраторів. Зокрема, я хочу нагадати, і в Міністерстві юстиції, і в кожному головному територіальному управлінні юстиції створені комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації. І нагадати розподіл, що головним територіальним управлінням юстиції наша комісія розглядає скарги на рішення про відмову в державній реєстрації. Комісія Міністерства юстиції розглядає скарги на проведені реєстраційні дії, чи то у сфері реєстрації бізнесу, чи у сфері реєстрації нерухомості.
Дякую, пані Світлано. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, долучайтесь до нашої розмови, а ми продовжуємо. А розкажіть докладніше ще про нові сервіси і проекти, адже цього року їх було багато. Які ж вони були, для чого вони запроваджені, які маємо результати на сьогодні? Так, дійсно, скажімо так, поряд з виконанням основних функцій, покладених на Міністерство юстиції, його територіальні органи, нами в цьому році, як і в минулому році, значних зусиль було докладено до впровадження в життя сервісів Міністерства юстиції, які покликані спростити адміністративні послуги, процедуру отримання громадянами наших послуг, скажімо так, зробити їх більш доступними, зручними для громадян. Ну, найбільше новації зачепила сфера реєстрації актів цивільного стану, зокрема, я думаю, багато хто вже чув про запроваджений в цьому році нами проєкт Міністерства юстиції щодо державної реєстрації шлюбу у скорочені строки. Знову ж таки, як його в народі називають, шлюб за добу. Да, спочатку ми його запровадили в місті Кам'янці-Подільському, символічно з 14 лютого. Згодом з 28 квітня цей проєкт був запроваджений також і в місті Хмельницькому. Дійсно, скажімо так, користуються неабиякою популярністю серед мешканців. Статистика там, скільки у нас пар все ж таки скористались можливістю? За декілька місяців, за такий, скажімо, недовгий період, вже понад 250 пар одружилися в рамках цього пілотного проєкту. Я маю на увазі в межах області, місто Кам'янець-Подільське і місто Хмельницьке. Якщо брати по Україні, то це вже більше 12 тисяч пар одружилися. І що приємно відмітити, всього, скажімо, 0,3% з усіх пар, які одружилися в рамках цього проєкту, все ж таки розірвали свій шлюб. Тобто цифра досить незначна, 0,3%. Вже є така статистика. Відслідковуємо, а як же? А ще кажуть, що була просто така інформація, що багато пар, які все ж таки скористалися такою можливістю взяти шлюб за добу, були не громадянами навіть України деякі. Дуже багато приїжджало з інших міст, оскільки Кам'янець, до прикладу, туристичне місце. Ви володієте інформацією, скільки таких пар було і скільки доль з різних країн поєдналися саме у Хмельницькій області? Я можу сказати, що дуже багато. Наприклад, за 6 місяців, станом на 1 липня в нас була кількість 190 шлюбів зареєстровано в рамках цього проєкту. З них всього 25 зареєстровано з іноземцями. Якоїсь категорії, де найбільше з якої країни одружуються з нашими громадянами, не можу сказати. Це Німеччина, Польща, Молдова, Російська Федерація і так далі. Але 25 пар одружилися, скажімо так, де одним із подружжя були іноземці. Скажіть, які ще проекти були цього річ? Дуже цікавим і популярним є проєкт, мабуть, теж більшість вже хмельничан чули. На сьогоднішній день можна отримати безпосередньо в пологовому будинку свідоцтво про народження дитини. Тобто не потрібно вже, як раніше, після пологів, місячний термін, звертатися до органів реєстрації актів цивільного стану. На сьогодні у 21 медичному закладі, в якому приймаються пологи в нашій області, з 22, варто відмітити, працівники органів реєстрації актів цивільного стану приймають документи для реєстрації народження і наступного дня видають свідоцтво про народження дитини. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, от вже в цьому році, за 6 місяців, більше 2,5 тисячі батьків звернулися і отримали таку послугу. А це практично половина від всіх зареєстрованих народжень у нас по області. Тобто, скажімо так, користується попитом, ця послуга. Ну і ми вирішили не піти далі. Ми вже в цьому році почали надання ще нової послуги. Крім того, що приймаються документи для реєстрації народження, так само працівники відділів реєстрації актів цивільного стану приймають документи і для реєстрації місця проживання новонародженої дитини. Тобто вже в пологовому будинку можна отримати як свідоцтво про народження дитини, так само і довідку вже про реєстрацію її місця проживання. Щоправда, ця послуга у нас тільки набирає обертів, там буквально менше, ніж 400 осіб нею скористалися, але все ж таки сподіваємося, що вона так само буде затребувана наших громадян. Ну і дійсно, я от ще б хотіла сказати, у нас ще такий дуже зручний
для мешканців сервіс вже діє другий рік. Це електронний сервіс проставлення апостиля. Якщо повернутися на 2 роки назад, скажімо, для того, щоб проставити апостиль на офіційному документі, які видаються органами юстиції, судами або оформлюються нотаріусами, мешканцям Хмельниччини потрібно було їхати до міста Києва, звертатися до Міністерства юстиції для проставлення апостиля. То на сьогоднішній день такі функції надаються відділами реєстрації актів цивільного стану нашої області. Дякую. На сьогодні 20 відділів залучені до такого сервісу. Дякую, пані Світлана. Пане Ігор, маємо ще декілька хвилин. Хотіла б ще і до вас з питанням звернутися. Все ж таки, які новації законодавства у сфері примусового виконання рішень судів маємо також цьогоріч? Ну, хотів би зазначити, що на сьогоднішній день діє єдиний реєстр боржників. Саме до нього потрапляють відомості про тих фізичних та юридичних осіб, які є боржниками по рішеннях майнового характеру. Відповідно, ознайомитися з такою інформацією про фізичну чи юридичну особу, можливо, будь-кому, хто має доступ до мережі інтернет, знає прізвище, ім'я по батькові боржника або назву, ідентифікаційний код підприємства, юридичної особи. І в цьому випадку будь-хто може звернутися і скористатися цією інформацією в своїх цілях. Наприклад, це в цілях бізнесу, чи надійний контрагент. Да, чи надійний, чи ненадійний. Тобто в цьому випадку цей сервіс досить таки зручний і доступний. Ну, не сервіс, а от хотілося б краще розповісти про систему електронних торгів арештованим майном. Вона діє з 2015 року, дала дуже гарні результати. Попередньо реалізацію арештованого майна займалися товариства з обмеженою відповідальністю, приватні підприємства. На сьогоднішній день це державне підприємство. Також кожен має доступ до, хто має доступ до мережі інтернет, користується цим сервісом. При наявності, скажімо, чи при бажанні купити якесь майно, арештоване майно, він спокійно собі в будь-який час, сервіс працює постійно. І в нічний час може зареєструватися, запропонувати свою ціну і отримати це майно. Тобто досить зручно. І, скажімо так, ця система, завдяки цій системі, скажімо, велика кількість майна, навіть більше, чим до 2015 року, у нас пройшло реалізацію по цій системі. На сьогоднішній день можу сказати, що дало гарний результат і приблизно десь з початку року через систему СЕТАМ було продано 4 земельні ділянки на 249 тисяч. І також в першому півріччі 2017 року було реалізовано майна на більш ніж 15 мільйонів. Тобто ці цифри говорять самі за себе. Сервіс дуже зручний, площадка дуже зручна. Крім того, що дана площадка займається реалізацією арештованого майна, вона також займається реалізацією і іншого майна добровільно. Тобто будь-яка особа може звернутися про те, щоб реалізувати саме на цій площадці своє майно. Рухоме чи нерухоме? Чи нерухоме? Ну, всі контактні дані містяться на сайті Головного територіального управління юстиції. Там є ссилочка на ДП СЕТАМ. Або безпосередньо на сайті ДП СЕТАМ. Дякую. Хочу нагадати, дякую, що у нас сьогодні у студії був пан Ігор Пощанюк та пані Світлана Лисюк. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас, поділилися такою інформацією, в деяких моментах навіть відзвітували. І нашим телеглядачам сьогодні також дякуємо за увагу, за активну участь у ефірі. Вже завтра зустрінемося знову у цій студії, а сьогодні гарного вечора усім.